дорожні кошики пасхальні, великодні. От, хлопців порадуємо цим, порадуємо соками, яблуками, харчами. Ще ми будемо в селиці брати, що будеш? Треба звернутися до керівництва митниці. Вони... Робіть звернення. Коля, я поїхав. Чу? Що, я поїхав. Ні, чекай, чекай. Ну, просить. Ми хочемо, щоб хлопці, бійці не відчували себе, як то вони на Пасху не вдома, а відчували себе в домашній обстановці повністю як свято, щоб відчували як свято, а не як бойові дії. Люди передали ковбаску. Так. Але ми зараз весь вечір будемо збирати, будемо довозити. Я розумію. А так, щоб я зрозуміла, оце, бо ці там рухи, слухайте, а бачите? Це щось таке, розумієте, це... Да, Марія Степанівна. Наші дітки, садочка номер 47, передали нашим хлопцям з найкращими побажаннями, щирими, ось такі подаруночки великодні. Так. От такі от дітки своїми рученятками зробили такі метелики з цукерочками. Угу. Ось. Зробили літаки миру, ось такі, так, з голубами. З вітанням, зі святом весни, так, великоднім. І дітки попросили, щоб хлопці на сході, наші захисники, підписали цей стяг, і ми їх привезли, його привезли назад. Тому ми маємо таке спецзадання ще плюс до того. Дуже гарний малюнчик. Стоп. Сіць, може останнє? Всі наші проблеми були. Розтяг. Так що готуйте вже. Що ви хочете сказати? Ми вважаємо, щоб легко доїхали, як завжди. І кажуть, і легко вернулися.